На Миколаївщині внаслідок обстрілів російських військ вигорають майбутні врожаї зернових. Пожежних сюди не пускають, бо тривають бої. Про це розповіла староста двох прифронтових сіл Миколаївської області Наталія Панаший. Вчора після чергового прильоту російських ракет, вон стоїть, видно вам подальше, бачите її, загорілася саме ця частина поля, на яку не допустили наших пожежників, тому що тут була велика загроза небезпеки. От, частина поля вигоріла в тій стороні, частина поля вигоріла вон за тією посадкою. Це вже горіли поля, перший урожай цього 2022 року. Ну, великої шкоди завдають, звичайно, ці обстріли. Ми потерпаємо від них щодня. Люди дуже бояться, налякані, що саме пожежа може зайти в село. От, але я вірю, що ми вистоїмо, тримаємося, і перемога буде за нами. Це на даний момент це сіно, але от іди далі, там посіяна пшениця і ячмінь.